Welcome to Phantasma. There are only two rules to the game. Stay alive and don't fall in love. Фантазма. Огляд книжечки. Коротко по сюжету. Головна героїня на ім'я Офелія отримала після смерті матері чарівну силу, тобто перейняла її магію. Сама Офелія є смертною, але паранормальною істотою, тобто вона є некромантом. Її матір за життя допомагала людям зв'язатися з мертвими душами, тобто вона була наче провідником. І Офелія все життя готувалася до того, щоб перейняти сімейну справу. В той же час у Офелії є молодша сестра Женев'єва, яку ніяк за все її життя не посвячували в питання магії, некромантії і так далі. Тому вона зростала більш-менш нормальне життя, хоча спостерігала, як Офелія втрачає свої дитячі роки, готуючись до своєї долі. І ось після смерті матері, коли Офелія перейняла магію на себе, після її похорон, Женев'єва надіється на те, що вони нарешті заб'ють на те, що вони там повинні щось робити і почнуть жити своє життя, мандрувати світом, як хотіли в дитинстві, але у Офелії є тягар зобов'язання. І в процесі сперечання і сварки на цю тему Женев'єва зникає. І Офелія, дослідивши її кімнату, зрозуміла, що її сестра, щоб допомогти їй і їх родині вийти з боргів, які залишились, залишила її матір, вона знаходить у Офелії в кімнаті щоденник і багато досліджень такого заходу, як фантазма. І тому Офелія вирішила піти за сестрою для того, щоб її зупинити і знайти серед цієї події. Для довідки. В їхньому всесвіті є декілька ієрархій паранормальних істот. На вершині всієї цієї ланки у нас є король дияволів. Потім йде принц дияволів, потім йдуть демони. Це породження диявола з будь-якою іншою паранормальною істотою. Після дияволів у нас йдуть привиди, які діляться за класифікацією на фантома, полтергейста, звичайного привида і гуля. Фантом є найпотужнішою версією привида. Він має як за бажанням тілесну форму, так і прозору форму. Полтергейст має фізичну форму лише тоді, коли захопить чиюсь посудину, тіло і так далі. Привиди – це звичайні люди, які вмерли і просто ще не вирішили, куди їм далі піти. І гулі – це привиди, які занадто довго були в цьому всесвіті і так і не прийняли рішення. Серед людей у нас є так само ще й смертні паранормальні істоти, в яких перелік входить це відьми, некроманти і тому подібні. З безсмертних паранормальних істот, які входять до більш людської подоби, це вампіри, фамільяри і тому подібне. На початку книжки є повна схема ієрархії даних істот. Фантазма з собою представляє щось на кшталт голодних ігор, які основані на 9 пекельних колах. І якщо людина виграє всі 9 кіл, вона має право загадати у принца дияволів одне бажання без наслідків. Але в процесі випробовувань люди можуть або вмерти, або вибити, або закласти угоду з дияволами і демонами. В чому і суть по факту тої фантазми, бо всі керуючі особи – це зазвичай привиди і дияволи, і демони, з якими якраз і треба заключати угоди, щоб хоч якось вижити. В день, коли Офелія посварилася з Женев'євою, по дорозі додому вона бачить одну закинуту церкву. І щось її всередині дуже туди тянуло. Від матері їй дістався кулон, який буквально дає енергію серцебиття. І тому, почувши, що це серцебиття прискорюється, коли вона споглядає на цю церкву, на цей собор, вона пішла всередину. Там було суцільна темрява, але вона відчувала і чула там привидів.
і вона почула голос, який змусив її просто заціпеніти і відчути те, що вона ніколи в житті своєму не відчувала. І єдине, що вона спитала, бо їй дуже хотілося дізнатися, чи може він звідти вибратися, і чи може вона йому допомогти. І цей голос каже їй єдине, що ти повинна знайти серце і ключ. Але, сподіваюся, янголи, ми ніколи не зустрінемося більше. Потрапляючи на фантазму, вона зустрічає багато різних демонів, привидів, але так сталося, що її чарівна сила дозволяє їй в маєтку, де відбувається фантазма, потрапляти на території кімнати, які насправді вона не повинна була потрапляти. Вона може просто відкрити будь-яку звичайну двері, типу в коморку, а опинитися хер зна де. І в таких от мандрах вона натикається на привида, який є по факту фантомом, тобто найпотужнішим привидом. І в одному із діалогів вона розуміє, що його голос, здається, їй до болі знайомий. І він не розуміє і не пам'ятає, звідки вона може його знати. І вона вирішила йому нагадати, що ж він їй сказав, а саме знайти ключ і серце. Фантом їй пояснює, що, мабуть, це була наййого свідоміша версія між іграми, а в іграх він вже майже нічого не пам'ятає. Але він запропонував заключити угоду. Допоможи мені знайти серце і ключ, щоб я зміг звільнитися з фантазми, а я допоможу тобі виграти і знайти сестру. Так починається пригода Офелії і Блеквелла. Плюси і мінуси книжки. З плюсів цієї книжки це моє бажання купити її через одну єдину цитату і не на мить не пожалкувати. You're cold. Ця книжка, як темне романтезі, тут немає того темного, до якого я звикла, але наскільки ж вона гаряча. Просто не було жодної сексуальної сцени, яка не змушувала мене розтанути. А ще, якщо у вас є кінг на похвалу, такі фрази, як good girl, тоді вам це абсолютно треба. Ще одним плюсом цієї книжки є те, що тут доволі цікавий сюжет і не банальний. Тут дуже було цікаво читати про всі її випробування, всі ці 9 кіл пекла, і особливо сюжет, який закінчується взагалі не так, як я могла очікувати. Неможливо було пробудувати теорії, всі її варіації цих теорій, здогадок. Жодна з них ніколи не виправдає те, що було в кінці. Настільки, що я просто відкривала рота, коли дійшла до фіналу. Перший такий мінус сюжетний, який я би виділила, це те, що всі події фантазми відбуваються за тиждень, буквально. І окей, випробування ми якось там запхали, окей, без питань. Але у нас так само ж є і розвиток романтичної лінії, і я не сумніваюся, я би теж закохалася в таку людину, як Блеквелл, за тиждень, а то і менше. Чесне слово, ви б його бачили. Але все одно це трошечки нереалістично, тому що, враховуючи всю кінцівку, то наскільки вони там один для одного були важливі і на що вони були спроможні заради один одного, трошечки нереалістично, але це книжка, тому ми її можемо пробачити. І другий мінус. Ця книжка рахується як стандарт Елон, тобто її прочитав і все. Тут є друга частина про її сестру, яка називається Інчантра, і я думала, що це щаслива дилогія, стандарт Елон книжок, і все, у нас є одна сестричка, у нас є друга. Ніхуя. Англійську навіть ще не видано, але буде продовження. Тобто, вони не пов'язані саме з цією сюжетною лінією, з цією книжкою, але це пов'язано з всесвітом. Тобто можна купляти, можна не купляти, це вибір кожного. Але знаючи, що я обожнюю збирати повні колекції серій, для мене це мінус. І я не знала про це, і я раділа, що у мене є всі 2 книжки, класно. А потім я побачила, що їх буде набагато більше.
Тепер перейдемо до героїв. Якщо виділяти другорядних, тут їх начебто і багато, але на них майже ніхто не акцентує великої уваги. У нас є свої мінорні підараси, у нас є там мінорні демони, дияволи і бла-бла-бла. Чесно, вони моментами дійсно просувають сюжет, особливо люди, які приймають участь в цих іграх. Але як такової сильної ролі мені було похуй. Єдиний другорядний персонаж, який грає роль, це її сестра, яка насправді не дуже сильно розкрилася в цій книжці, бо в неї є своя сольна книжка, але мені подобається її більш-менш характер, гумор і так далі. Але на початку книжки мені не вистачило оцього сестринського зв'язку і виправдовувати дії Офелії, що ось вона пішла рятувати сестру, повертати сестру. З одного боку, я думаю, а нахіра, ну у вас якби не настільки теплі стосунки, бо судячи з того, що було на початку, я не вірила, що у них настільки міцні і теплі стосунки. І тому це трошки мене обурювало. Але як людина і сестра непогана, тому як другорядний персонаж ми зараховуємо. Ну не дарма ж вона заслужила сольну книжку. Тепер по головним героям. Головна героїня Офелія, вона доволі сильний персонаж, враховуючи, що в неї є магія, в неї все це є. Вона ніколи не мала справу з дияволами, але все одно пішла і бачить їх всі ці їх випробування. Вона молодець. Але моментами вона була доволі впертою. Знаєте, оцей типаж персонажів, по-перше, який намагається відкинути всі очевидні почуття всередині і серця, коли вже очевидно абсолютно всім довкола, включно з читачем, окрім неї. І я думаю, ну нахуя, ти бачила свого потенційного мужика? Не треба це робити, не треба. Зупиніться, будь ласка. І другий момент – це впертість буквально в поведінці, тому що Блеквелл їй повинен допомагати з завданнями, і він їй буквально каже, слухай, завдання можуть бути різні. Будь ласка, як тільки ти заходиш у це пекельне коло, одразу мене поклич, давай вдвох розбиратися. А Офелія просто в якийсь момент, ой, я забула, ой, щось там. І Блеквелл просто в тупу сидить і чекає. Наступний головний персонаж, який витягує все, заради якого читається ця книжка, заради якого кайфується весь процес читання, це Блеквелл. По-перше, Блеквелл зовнішньо об'єднує Драко Мелфоя з кольором волосся, очі і так далі, і його вальяжно-хитрим характером, таким самовпевненим, як у Ніка Вайлда і Зоотрополіса. Ви просто уявіть цю комбінацію. Просто для наглядного прикладу, як його зображають на фанартах. Блеквелл – приклад грінфлежного чоловіка. Він доволі турботливий, він дуже сильно хвилюється, він джентльмен. Тобто він розуміє, що вона його хоче, він розуміє, що він її хоче. Але він каже, я зупинюсь в ту ж секунду, як ти скажеш. Я не торкнусь тебе, поки ти не скажеш. І моментами він захисницький. І це не переходить хворобливу межу. Я просто кайфую з його цієї риси. You came. I told you before that nothing would ever stop me from getting to you if you needed me, and that will remain true forevermore. I would tear the universe apart at its seams if I must. Для фанаток і фанатів тропу з цитаткою «Хто це зробив з тобою?» це для вас. Щодо динаміки їх стосунків. Я би сказала, що їх стосунки вайбом чисто нагадують Grumpy and Sunshine, в якому випадку Grumpy – це вона. Знаєте, оце її риса «я заперечую всі очевидні почуття», коли всім зрозуміло, воно бісить в моментах розвитку їх романтичних стосунків, але і так само додає таку іскру, яка запалює всі такі романтичні події. А враховуючи, що її запальний характер доволі класно противоставляється йому хитрому, самовпевненому лисячому характеру, то в них динаміка нагадує щось типу такого. Don't look at me with those eyes. What eyes? І паралельно
він її любить стібати. І коли він познайомився з її сестрою, вони почали стібати її вдвох. І це не було токсично, але це було дуже гуморним таким вайбом, мені дуже подобалося. І наодинці з один одним вони теж кожен раз, коли вона щось робить, на прикладі випробування пекельного кола, де з'являлися істоти, схожі на ту людину, яку ти дуже сильно хочеш потайки. І, звісно, у Офелії з'явився Блеквелл, хоча вона тоді ще нічого з ним не робила. І взагалі, ні, ти мене бісиш, іди куди подалі. А Блеквелл в той же момент спостерігав, щоб, не дай Бог, з нею нічого не сталося. І коли він це спостерігає, то наступні моменти їх спілкування – це одна суцільна підйобка. І в якийсь момент, коли вона вже загубилася, хто з цих Блеквеллів справжній, навіть коли вона притиснула його до стіни з бажанням просто вбити, тому що вона дійсно не знала, чи це він теж не втрачає можливості тут пожартувати. I don't care if you're already dead, she hissed. I'm going to kill you again. Is this your attempt at flirting, Angel? He choked out, despite the pressure she was putting on his neck. Her lip curled up in disgust. Both my hands are wrapped around your throat. That doesn't make it any clearer. Це неймовірна, проста, легка і дуже цікава романтична гаряча книжка романтезі. Тут дуже чудова атмосфера, яку я би передала приблизно ось так. Наостанок декілька неймовірних цитат від Блеквелла. Я не можу цього витримати. Я, чорт забирай, не можу винести думки про те, що він або хтось може догоджати тобі, окрім мене. Я б краще перестав існувати, ніж дізнався, що ти дивишся на когось іншого так, як дивишся на мене, коли я торкаюся тебе. Чому? Боже мій, я не знаю. І я знаю, що це небезпечний шлях. Я знаю, що мені потрібно мати достатнє самовладання, щоб просто триматися подалі від тебе. Але ти єдине, що коли-небудь давало мені хоч якусь надію у цій вічності у пеклі. Сон, який я шукав, той, що розбудить мене. Думка про те, щоб згаяти бодай ще одну секунду, коли я можу втратити тебе назавжди лише за 3 дні, зруйнує мене. Ти найближче, що я коли-небудь відчував до раю, і я не готов це відпустити. Тому мені тут абсолютно все сподобалось. Сюжет цікавий, різноманітний, не банальний, не клішований, з неочікуваною, кінцівкою 10 з 10. Романтичні сексуальні стосунки, та 11-12 з 10, Це просто не книжка, а прелюдія. Із маску, не треба, якщо ви прочитаєте цю книжку. 10 з 10. Тому, як ви зрозуміли, загальна оцінка цієї книжки для мене 10 з 10. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.